ось, дивись, як роздовбали. Бетонні поставили. Вчора бетонних не було, Оля. Позавчора ми їхали. А, позавчора. Позавчора, так. Хочеш, трактор їде. Кажу, там десь садок. Повниш? А, біля Благодарного. Зовсім черги нема, дивись. А, кусок. А це вже новий асфальт. Дивись, покладу. Товстий. Ну так, да, це ж якийсь він все там. З крупним таким гравієм. Ну це не такий, як лежав. Лежав все там, з мелкою такою фракцією. А це такі крупна фракція, бачиш? Трошка. Да, тут лежав мелка, а тут такі ямки, а вот тут. А не, вон стоять, хлопці. Наша черга їхати. О, так ми зараз по новому асфальту. Бачиш, вона досить похоп. О, красива аудіо. Так, 4 машини в черзі, чуєш? Красава. А як я свалю? Супер. Все, закінчилась лафа. Короче, мама, дивись, Оля, якщо не враховувати, ось сколько там, ну, допустим, в 4, то за полтора часа доїхали, а? Із них ми годину стояли, а?